Дозвольте, я представлю. Ольга Присяжнюк, головний експерт управління за напрямком «Загальна практика, сімейна медицина», завітала до нас у гості. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас. Ну що ж, будемо говорити про реформування. Воно розпочалося ще в минулому році. Ми почали обирати сімейного лікаря, підписувати декларації. Дуже багато запитань було з цього приводу. Які результати ми маємо на сьогодні? І потім будемо говорити, що будемо мати далі. Результатами на сьогодні, станом на 4 лютого, 59% міста Миколаєва обрало свого лікаря. По Миколаївській області це 60,6%. Тому я вважаю, що це непоганий результат, але цього мало. Мало. Чому мало, я поясню. Тому, перш за все, наше фінансування, після того, як ми заключили договір з Національною службою здоров'я України, здійснюється лише за рахунок декларацій. Ну і залишається червоний список, тобто те населення, яке числилось за нами по статистиці, до 1 липня 2019 року. Проте, по суті, всі кошти йдуть до нас за декларації. А це ми хочемо, щоб було нормальне переміщення, куди приходять наші пацієнти, звертаються. Це нормальна матеріально-технічна база. І це все йде за рахунок цих коштів. Тому дуже актуально, щоб кожен пацієнт, кожна наша особа, громадянин нашої держави зробив свій вибір, вибрав свого лікаря. Тому, як показав січень місяць, дуже багато скарг і звернень, які раніше до нас поступали, на даний момент їх набагато стало менше. Практично немає. Зокрема, що це можуть бути за скарги? Зокрема, наприклад, що буває, що в лікаря черга, але одна із обов'язкових умов і заключення договору з Національної служби – це попередній електронний запис через електронну систему охорони здоров'я до лікаря. І це тому має бути обов'язково? Це має бути обов'язково. Це обов'язкова умова. І крім того, існування чергового кабінету. Це теж також обов'язково дві умови, за рахунок яких і було заключений договір. І це нам дає можливість, що люди приходять кожен на свій час. Вони розраховують свій час. Якщо в них щось не виходить, вони відміняють прийом. І лікар це бачить. Звільняється місце для іншого пацієнта. І він може розраховувати час. Або проконсультувати по телефону. Ми ж зараз йдемо, дуже розвиваємося, застосовуємо соціальні мережі для спілкування з пацієнтами. Особливо це актуально серед молоді, яким зручно спитатися, проконсультуватися. Крім того, що наша обов'язкова функція – це вакцинація. Це безоплатна наша послуга. Так, я буду таким скептиком, людина, яка нічого не знає, ну, мало чого знає. От, зокрема, ви кажете, електронна черга, пенсіонери, наприклад, яких немає, наприклад, або доступу до інтернету, або до мережі ПК. Як бути в цьому випадку? Вони, будь ласка, звертаються, звичайно, в реєстратуру, телефонують реєстратуру, як і раніше. Так. А реєстратор записує її до лікаря, до якого він собі обирає лікаря, до якого він хоче. Або можна зробити це через телефон. Якщо немає можливості у пенсіонера, це можуть зробити його діти. Або через реєстратуру, або безпосередньо. Іноді бувають у нас випадки, коли сусідка прийшла, записала себе і записала свою подружку. Так, я, якщо можна, буду запитання від телеглядачів, тому що їх дійсно багато. От, зокрема, ви казали про консультування по телефону. От мешканці, містяни запитують, що це виходить, що не варто викликати швидку, можна зателефонувати лікарю, і він дасть якісь поради або настанову щодо здоров'я. Так, тобто це може так бути. Так, ми вже так працюємо. Тому що якщо якийсь невідкладний стан у людини, температура 39 або підвищення артеріальної тиски, він може зателефонувати до свого лікаря, з яким він заключив декларацію, і отримати консультацію, отримати рекомендацію, що робити в даному випадку. А далі вже... Так, Ольга Леонідівна, у нас є невеличке опитування, що думають містяни про реформування первинної ланки. Давайте подивимося, потім прокоментуємо. Згідно діючої медичної реформи, у минулому році я разом зі своєю родиною уклав декларацію із сімейним лікарем, колишнім головним лікарем Первомайської дільничної лікарні Лавровою Любов Вікторівною. Ні, я не підписував декларацію, сказати не можу нічого, ні. Діти підписані, а ми не підписані з чоловіком. Чому?
як вам сказати, вже підписали, коли взяли, відмінили. Думаю, що я буду ходити туди по 100 разів. Підписали, потім взяли їх, відмінили. З квітня місяця сказали, не дійсні. Ті, що до квітня місяця минулого року, давайте заново. Там такі очереди постійно, що я буду туди ходити? Декларацію заключили з доктором, да. Ну, поки все нормально, вроді обслуговують. Єдине, звісно, вот нюанс для людей з інвалідністю проблематично, що заклади охорони здоров'я не всі є доступними, і тому немножко проблематично в деяких містах отримати услуги. Реформи должны приносить положительные в жизнь людей. Ну, надеюсь, что оформим, я собирался, тем более у меня уже анкета, все есть, и выбираю врача, с которым можно заключить договор. В худшую сторону, я считаю, чтобы попасть до своего лекаря, я должен записаться, дождаться пятницы, в пятницу записаться на следующую неделю. А якщо мені потрібно зараз, не можу, все, хоч умри. Було в мене таке, прихватив радикуліт, прийшов, мені говорять, а записі нема, ждіть. Ну ми здавали, ну далі що? Вони рецепти, допустим, і випишуть нам безплатно, от, що, а нігде не фінансується ні одна аптека, не можемо нічого купити. Проблеми, які існували, так і залишились, тому що, ну, так і в нас якось черги залишилися в поліклініках і все інше. Також такий негатив. Але те, що можна записатися онлайн, це також великий плюс до лікаря. Можливо, спланувати якісь там свої плани. Так чи інакше потрібно буде стояти у черзі у будь-якому випадку. Але проконсультуватися хоча б в телефонному режимі, це, звісно, скорочує час. У мене дуже пунктуальний лікар на той час, на який я записав, на той ж і приходжу. І дитину теж ми також записуємо на певний час та проводимо дитину. Ну, ми з вами почули думки миколаївців. Зокрема, я можу виділити, що все ж таки черги. От вони кажуть про черги і те, що підписали декларацію з лікарями, вона була недійсна. От давайте по черзі прокоментуємо і роз'яснимо, щоб не було оцих таких, знаєте, конфліктних запитань від... Ну, з приводу черг я хочу пояснити, що все-таки деякі частини населення вже зрозуміла, що можна записуватися, деяка іще тільки навчається. Але ми не забуваємо про те, що ми зараз вступили в період підвищеної захворюваності війна. ГРВІ, і так само у нас спало кору, і тому приходять контактні, які потребують огляду лікаря і далі вакцинації або від грипу, або від кору, що так само створює певну чергу для людей. Для чому створені і вони починають функціонувати чергові кабінети? Для того, щоб оці пацієнти, які потребують невідкладної медичної допомоги, як от пацієнт був, як громадянин говорив, біль у попреку, щоб він міг звертатися в такий кабінет, там наявна медична сестра, наявний лікар, який його проконсультують і нададуть допомогу. Тобто чергові кабінети, друзі, чергові от є кабінети. Вони такі. Питайте, цікавтеся і, можливо, ще це в процесі впровадження. Ну, я думаю, що за січень-лютий це буде зроблено, тому що в деяких поліклініках міста Миколаїв вони вже існують. Вони, люди туди приходять і люди отримують допомогу. З приводу іншого вашого запитання, я хочу сказати на те, що, да, дійсно, закон був в 17-му році прийнятий про державні фінансові гарантії. Було там зразок декларації. Були питання, на які ми не всі зразу отримали відповіді. І одне із них – та декларація. Ми заключали, ми писали, ми вчилися, але був прийнятий наказ Міністерства охорони здоров'я в березні місяці 18-го року номер 503, який офіційно затвердив уже зразок декларації, і яку ми зараз заповнюємо. Тому, да, дійсно, по закінченню 18-го року ті декларації, які були до квітня місяця, вони не дійсні. Це створює певні умови, спочатку особливо черги для людей, але зараз це вже займаються і реєстратори, і медичні сестри, і лікарі, тобто відповідальні особи. І, в принципі, вже таких черг для заключення декларації немає. Тому ми закликаємо всіх для покращення матеріально-технічної умов, перш за все, для покращення умов перебування, для функціонування цих самих чергових кабінетів потрібно, щоб ви прийшли за
заключили декларацію. Ну, що достатня кількість тих, хто не задекларував, не підписав цю декларацію. Що буде з ними надалі, якщо який в них ще є термін для того, щоб заключити декларацію, і що буде далі, якщо вони не підпишуть такий документ зі своїм лікарем? Є термін, по суті, до 1 липня, до 1 липня 2019 року вони повинні всі заключити декларацію. Тому що з 1 липня 2019 року уже фінансування по червоному списку, тобто за населення, яке йде по статиці за кожною окремою поліклінікою, центром, вже фінансування на нього не буде надходити. І тому потрібно, щоб вони все-таки прийшли. Що буде? Для того, щоб отримати консультацію вузького спеціаліста, це невропатолог, кардіолог, обов'язково потрібне направлення від сімейного лікаря або терапевта. І для цього потрібна декларація, щоб можливість отримати направлення і безкоштовно прийти до консультації. Крім того, з 1 липня у нас планується ввести безкоштовна діагностика. Там чітко буде так само по направленню рентген обстеження, УЗД обстеження, лише по направленню від лікаря, з яким заключена декларація. Якщо ні, то все-таки міністерство ще розробляє, але передбачає, що це буде на платній основі. Тобто за кошти, так? За буде кошти. Коштовно і неминуче черг. Тобто як це буде? Спочатку ті, хто підписав декларацію, а ви вже потім, друга черга. Щодо, ви кажете, безкоштовної діагностики, я зачитаю, дійсно, це буде такий наступний етап, да, після реформи первинної допомоги. Зазначено, що це 80% потреби пацієнтів. От дуже багато запитань з цього приводу, що це будуть за обстеження? І чи є серед них ехокардіографія серця і так далі. Так, дійсно буде, тому що там і рентген обстеження, там дуже багато, і біохімічні аналізи обстеження, там будуть різні види УЗД, ультразвукового обстеження. Тому, будь ласка, звісно, звертайтеся, тому що без цього просто-напросто отримати подальшому навіть ці послуги на безоплатній основі неможливо буде. На жаль, дуже мало часу. Ще коротенько, ще одне запитання до вас. От, зокрема, люди підписали договір із сімейним лікарем, але він їм з якихось причин не сподобався. Як його можна змінити і як часто взагалі можна змінювати свого лікаря? Змінювати лікаря можна безумовно дуже часто. Немає обмежених спроб, обмежень абсолютно немає. Це право вибору кожної людини, і він робить своє волевиявлення. Хочеш з цього лікаря, будь ласка. Ні, можна просто анулюється попередня автоматична декларація і заключається інша декларація. Після того вона вважається дійсною і активною, коли лікар накладає свій електронний підпис. Автоматично анулюється попередня. Ми достатньо вже сказали про позитив таких речей, як первинна ланка і підписання декларації. Є якісь недоліки, отакі помилки, які ми поступово будемо враховувати. Тому що це в нашій країні вперше, безумовно, одразу на 100% нічого не вдається. От є що таке, що варто ще удосконалювати? Звичайно, потрібно удосконалювати. Це те, що як можливо записуватись до того ж самого лікаря. Тому що в нас було іноді був період, коли були проблеми з електронною системою, були помилки, і за рахунок цього і створювалися теж черги, коли вона на один час записувала двох людей, або буває, що були проблеми так само із деклараціями, що було ще з технічних проблем і питань. Спочатку смски приходили, заключається пацієнт один, а смска приходить на інший. В техпідтримку в Київ дзвонили, виясняли. От. Ну, зараз уже такої ситуації немає, вони теж вже зі своєї сторони айтішники доробили цю систему. І вона, в принципі, на даний момент дійсно, звісно, бездоганно. Деякі проблеми – це те, що вже немає прив'язки до місця проживання, але от фінансування, і ще особливо це було грудень місяць, фінансування пільгової категорії населення здійснювалося по території обслуговування. І було так, що людина вибрала, обрала свого лікаря, наприклад, в Корабельному районі, а проживає вона в Заводському. Їй доводилося іноді їздити, чи щоб отримувати свої рецепти пільгові, поки що до січня 2019 року звертатися, тому туди таке кошти виділялися там. Зараз, в принципі, після цього, як планується введення електронного рецепта, це один із теж наших майбутніх нововведень, цих питань вже не буде, і з приводу фінансування аптек теж питання це буде відпадати. Оце поки що був як один теж з недоліків. Я вам гарно дякую, Ольга Присяжнук, головний експерт з направління за напрямком загальної практика сімейна медицина була у нас в гостях. Дякую за ваші запитання. Вдосконалюємося, але найголовніше – бути здорові.